До Чернігівської області вирушила друга вантажівка з гуманітарною допомогою, яку жителі Миколаєва та області збирали другий день поспіль. В Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону 2018-2019. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку! Друга вантажівка з гуманітарною допомогою вирушила до Чернігівської області. Завантажувати почали о 16 годині. Протягом дня гуманітарну допомогу принесли 34 людини. Тут їжа, засоби гігієни, одяг, матраци, подушки тощо. Миколаївська область продовжує підтримку Чернігівської області з тою ситуацією, яка склалася з вибухами на Чернігівщині. На даний час ми готуємо другу машину гуманітарної допомоги. Після уточнення необхідних запасів ми сьогодні стараємося відправити 160 матрасів, 100 подушок, 60 ковдр, продукти питання. Волонтерам допомагають студенти, серед них 17-річний Артем Тарасов. Про те, що необхідна допомога у погрузці, дізнався в університеті, погодився. Нам запропонували, і ми, звісно, погодились, бо це все-таки допомога для евакуйованих, це велика трагедія для всіх нас. Це дуже прикро. Заступник голови облдержадміністрації Валентин Гайдаржи розповів, що евакуйовані мають потребу у будівельних матеріалах. Було озвучено, що після того, як перевірять характер стану об'єктів соціальної сфери, житлових будинків, можливо, буде необхідність в будівельних матеріалах. Ми знаходимося в контакті з Чернігівською облдержадміністрацією. Тому намет буде тут ще кілька днів. Якщо буде визначено перелік будівельних матеріалів, то будемо знову ж звертатися, в тому числі, до міста Миколаєва. О 17 годині погрузку завершили. Гуманітарну допомогу завантажили. За словами волонтерів, вийшло 6 чи 7 тонн. Вантажівка зупинятиметься у Южноукраїнську, Первомайську, Вознесенську. Там завантажать картоплю. Вантажівка вирушає. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону 2018-2019. Як повідомляють у міській раді, підготовчі роботи йдуть до завершення. Зокрема, це ремонт проривів, тепломереж, профілактика потенційно небезпечних ділянок, дефектування та усунення неполадок у внутрішньобудинкових вузлах, трубах, батареях тощо. Ми підходимо до завершального етапу. В нас залишилось 300 будинків, але ця цифра плаваюча. Вона зменшується з кожним днем. Я думаю, що ми увійдемо нормально в цей опалювальний сезон, без усяких пригод. В будь-якому випадку і облтеплоенерго, і ТЕЦ будуть задіяні всі аварійні бригади. Раптом щось десь піде не так в якомусь будинку. Ми оперативно будемо втручатися і моментально ліквідувати якісь наслідки аварії. Представник Миколаївської ТЕЦ та директор Миколаївобленерго Микола Логвінов від коментарів стосовно підготовки до опалювального сезону відмовились. Нагадаємо, подача тепла до житлових масивів починається за умови середньодобової температури повітря 8 градусів та нижче протягом 3 діб. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. А наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.